И снова Славутич отличился, и опять около кафе «Атлант», в ночь с субботы на воскресенье. 5.10.19 року о 24 годині 30 хвилин до чергової частини Славутицького відділення поліції надійшло повідомлення про бійку біля кафе «Атланта» міста Славутич з використанням травматичної зброї. У результаті перевірки було встановлено двох осіб, які заподіяли тілесне ушкодження чоловікові, жителю міста Славутич. Вказані особі затримані за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання судом запобіжного заходу тримання під вартою. За вчинення даного кримінального правопорушення загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Потерпілий славутичанин доставлений до КНП «Славутицька міська лікарня» та госпіталізований. В ході слідчо-оперативних дій поліцейських встановили личність нападаючих і їх задержали. Ими оказались двоє 32-літніх жителів столиці. Задержані були поміщені в ізолятор временного содержання. Сообщається також, що поліція взяла в качестві вещественних доказательств два пістолета для отстрілу резиновими пулями і патрони к ним. Взят під арест і їх автомобіль, на якому вони приїхали, Audi Q7.